Вишивка, бісер, малюнки, ткане полотно, гердани та найрізноманітніші вироби виготовлені власноруч. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, що займаються у гуртках, прославляють своїми досягненнями не тільки рідний заклад, але і наше місто. 14 дипломів першого ступеня на обласному рівні, на всеукраїнському 5 таких нагород, більше десятка дипломів першого-другого ступенів. Поспілкувалася із талановитими гуртківцями Віталія Васильчук. Будинок дитячої та юнацької творчості працює у двох напрямках – художньо-естетичному та технічно-ужитковому. 26 талановитих педагогів навчають майже 9 сотень дітей. До нас приходять талановиті, дуже талановиті і обдаровані діти. Але за компанію з ними приходять ще діти, які взагалі не знають, що вони хочуть. Вони не розкрили ще свій талант. І тому завдання наших педагогів – віднайти ту іскру Божу. У час, коли вулиця пропонує дітям різні спокуси, у цих стінах виховують талановитих дітей. Вони займають призові місця у найрізноманітніших конкурсах, виставках та фестивалях. Вишивану писанку, що красується біля входу, педагоги створили своїми руками. Вона дає натхнення кожній дитині, що заходить у двері закладу. За цей рік ми маємо такі досягнення. На обласному рівні 14 дипломів першого ступеня, 8 дипломів другого ступеня і 4 дипломи третього ступеня. На всеукраїнському рівні 5 дипломів першого ступеня і 3 дипломи другого ступеня. Я думаю, що для такого міста, як Коломиї, це є вагомо. Михайло Негрич відвідує будинок дитячої та юнацької творчості уже 5-й рік. Займається одразу у кількох гуртках. Тільки за минулий рік потішив батьків десятком дипломів. А ще він триразовий переможець гуманітарного конкурсу «Космічні фантазії» у номінації «Література і журналістика». Я представляю свої літературні твори, оповідання, галактичний подорож, твір, уявлення народів світу про будову Всесвіту та Коломийки готували в космосі. Свій останній доробок я захищав у Києві на всеукраїнському конкурсі, де отримав диплом другого ступеня. А як летів той Гагарін космос відкривати, то Марія з Василем вже вертали в хаті. Стартували на Говель, сіли у ракету і через мить покинули зелену планету. Клопітке та делікатне заняття – ткацтво Андрус освоював недовго. У Косові на конкурсі «Знай і люби свій рідний край» ці роботи принесли гуртківцю друге місце. Наприклад, як класти душу, там так дуже на цьому зосередитися, хотіти, десь за тиждень можна зробити це. Спершу мені було дуже тяжко, але потім я привик, знаєте, там. Головне просто вкласти цю душу і відчути цю роботу, як ти це робиш так пальцями дуже скоро, зрозуміти, що куди, який колір має йти. Федорак Ірена та Василинчук Аліна – майстрині гуртка «Гердан». Вироби з бісеру найрізноманітніших кольорів та орнаментів принесли дівчатам перемоги на конкурсах та виставках. Є різні види герданів – є пояси, силинки, браслети. Я займаюся гуртком вже більше 5 років. Я зайняла нещодавно призове місце, друге місце в обласному майстер-класі «Писанка 2012». Коли щось несподівано зроблю, наприклад, мамі якийсь візерунок покажу, то мама мене хвалить, або я колись робила силинку маленьку і подарувала своїй подрузі. Перше місце я виграла в обласному фестивалі. Треба мати якусь охоту, заохотити з тим. І, наприклад, то може сподобатись, і як навіть собі можна зробити, і вийти до вишитої сорочки, то також буде гарно виглядати. Гурток аплікація – це різні вироби, зроблені в багатьох техніках. Оригінальні вони не тільки рішеннями, але й підібраними матеріалами для роботи. Робимо у техніці квілінг, робимо аплікації з паперу, робимо з круп різних. Цього року займала диплом за зайняте перше місце у конкурсі-виставці народних ремесел «Любий знай свій рідний край». Даю пораду, щоб робили щось своїми руками, вироби робили. В'язання спицями для вихованців цього гуртка – це не лише назва, але й улюблене заняття. Ці вироби приносять дітям призові місця в Івано-Франківську та Києві. Я в Києві виграла перше місце за роботу «Котик і півник», а також в області я виграла перше місце за номінацію «Космічні фантазії». Ці діти встигають вчитися та відвідувати кілька гуртків одразу і попри зайнятість брати участь у конкурсах та займати у них призові місця. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».